Вітаю! В ефірі програма «Музичний дарунок». Нині нам випала чудова нагода поздоровити людину, якій виповнюється 70 років від дня народження. Красних та поважних, як кажуть у народі, літ. Дмитро Іванович Дмитрук з селища Битків, безперечно, заслуговує щирих слів поваги та любові. І не лише тому, що він відзначає такий прекрасний ювілей. Чоловік усього себе поклав на вівтар своїй сім'ї. Дмитро Іванович є люблячим, ніжним та добрим батьком, турботливим дідусем і вірним супутником життя для своєї дружини. У нього золоті руки та щедре серце, з гордістю кажуть рідні. Іменинник ніколи не боявся труднощів, долав усі життєві перепони з гідністю та честю. Сьогодні у день ювілею родина щиро вітає свого батька, дідуся та люблячого чоловіка. Вітання надсилають дружина Катерина, син Іван, доньки Світлана, Тетяна, невістка Леся, зяті Олександр, Віталій, внуки Роксолана, Антоніна, Владислав, Анечка та Олександр. Дорогий наш батьку, дідусю, від імені всіх нас, твоїх дітей, онуків, дякуємо тобі за життя, яке ти нам дав, за наше щасливе дитинство, за нашу юність і зрілість, за те, що завжди залишаєшся поруч, за те, що переживаєш все разом з нами, за твою життєву силу, за внутрішню красу, за прекрасну душу. Спасибі тобі за це все. Щоб до ста, а то й далі йшли, не оглядаючись твої літа. Старші, молодші, усі покоління просять у Бога здоров'я уклінно, нашому найкращому у світі татусю, вічно турботливому, ніжному дідусю. Вдячні до віку за щирість і ласку, пісню, молитву і сонячну казку. Нині, даруючи з радістю квіти, ми вас віншуємо многоє літа. Біля хати і дивиться в небесну далечінь, задумався, бо є про що задати. Немало пережив він у житті, немало пережив він у житті.
Полкове сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок. А щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, хай буде молодою, хай вам рясні коло серця жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість.